Один проліт автомобільної дороги відновленню не підлягає. Ремонтні роботи триватимуть до листопада. Такі наслідки нещодавнього вибуху на Кримському мості оголосив віце-прем'єр РФ Марат Хуснулін. На нашому ютуб-каналі ми вже розбирали, що могло вибухнути біля мосту та хто до цього може бути причетний. Раджу переглянути це відео. Сьогодні ж ми розберемо наслідки вибуху для самого мосту та для військової логістики росіян, а також розповімо про найвразливіше місце конструкції. Для початку давайте розберемось детальніше, які наслідки, як це називають росіяни, надзвичайної події на Кримському мосту. Окрім вищезгаданої зруйнованої частини мосту, пошкоджений ще один проліт, сказав Хуснулін. За його словами, пошкоджень опори немає. І так, справді, пошкодити саме опору мосту доволі складно, розповів нам інженер-конструктор Дмитро Макогон. Адже це масивна будова. Водночас, на думку експерта, місце вибуху вибрано вдало, адже тут дорога мосту розташована якнайближче до води. Оцей великий прольот, його повністю потрібно буде замінити, як це було у жовтні. І це довго. А друге, те, що вони планують відремонтувати, це, ну, скоріш за все, оцей прольот вони поставлять на місце, бо він трохи зсунувся з опори. І, мабуть, будуть його там якось відновлювати, ремонтувати. Але ж зазначу, що скоріше за все, що потім вони, коли замінять той, вони і цей почнуть замінювати. Пошкоджений проліт – це зустрічна смуга дороги біля прольоту, який похилився. За словами російської влади, пошкоджений проліт укріпили і вночі запустили реверсний рух легкових авто. Тобто напрямок руху автівок чергується в сторону Криму та Тамані. Це дуже обмежене курсування авто. А от рух залізничним мостом, який розташовується окремо від автомобільного, був відновлений через кілька годин після вибуху. Так, в мережі є відео, як пасажирський потяг проїздить мостом. Та попри це, військова логістика росіян буде ускладнена, вважає головний редактор військового видання Defense Express Олег Катков. Це у свою чергу вплине на забезпечення окупаційного угрупування на півдні України. Основний потік логістики, він потече через вздовж Азовського моря. І це значно, у будь-якому випадку, значно погіршить логістику рашистів, тому що цей шлях буде використовуватися не лише з військовою метою, а й просто для забезпечення функціонування там цивільної інфраструктури Криму. Тому, за словами Каткова, росіяни зосередили поблизу Криму 10 десантних катерів, які будуть виконувати функцію паромної переправи, розповів Катков. Вони зможуть дозволити забезпечення для військових. Про ймовірні складнощі росіян написав і Американський інститут вивчення війни. Нині єдиною альтернативою сполучення Росії та Криму залишаються дороги через окуповані Херсонську, Запорізьку та Донецьку області. Саме ними вчора окупанти порадили користуватись цивільним, в результаті чого з'явились 5-кілометрові затори. Окрім цього, є трафік від російських туристів до Криму. На думку експертів інституту, це теж блокує російську логістику на півдні в розпал українського контрнаступу. Ми хочемо в Крим. Знали, что наше правительство выполнит все задачи и будет путь свободен для нас, для отдыхающих. А тепер про інший аспект – зміни в убезпеченні мосту. Після вибуху Путін зібрав нараду про наслідки. С учетом того, что уже второй теракт на Кримском мосту происходит, я жду конкретных предложений по повышению безопасности этого стратегічно важливого транспортного об'єкту. Так, за інформацією росіян та джерел Суспільного, в українських правоохоронних органах атакували міст надводні дрони. Це не вперше, коли вони нападають на військові об'єкти в окупованому Криму. Ми про це розповідали у попередньому відео. Після цього росіяни наростили оборону. Зокрема, вони поставили загородження у Севастопольській бухті, говорить Олег Катков. Покращити оборону Кримського мосту росіяни також у змозі. Чим більше ресурсів вони вкинуть на його захист, тим менше ресурсів в них залишиться на передньому краї. Тому насправді от Кримський міст, він з точки зору всього є доволі зручною ціллю для атак. Його ураження погіршує логістику. РФ після кожного його ураження починає його відновлювати, починає збільшувати захист, витрачає кошти, витрачає ресурси, і вони не доходять до передової. Катков додає, що для сильнішого руйнування мосту потрібно знищити опору. Для цього підходять британські ракети «Шторм Шедоу», яка розроблена саме для пробивання бетонних споруд. Та окрім опор, Кримський міст має більш уразливу конструкцію. Це арка, повз яку проходять кораблі.
це, звичайно, центральна арочна частина мосту, найдовша, і в випадку її руйнації, ну, на відновлення підуть роки. Якщо перерізати якоюсь, умовно, ракетою у цю саму арочну металеву частину, яка працює на стиск, тобто в будь-якому місці ми розмикаємо оцей замок і відбувається руйнація. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та напишіть нам у коментарях, про який аспект Кримського мосту ви ще б хотіли почути.